Всім привіт! Не так давно ми з вами познайомились з Huawei U5 2 – досить цікавим пиріжком зі своїми родзинками. Сьогодні ж у нас на огляді його старший брат Huawei U6 2. І чи зможе він, як належить старшому брату, стати гарним прикладом? Давайте поглянемо, що це за фрукт. За зовнішнім виглядом, як і належить смартфонам однієї лінійки, U5 та U6 практично однакові. Тут така ж фактура на задній панелі, таке ж розміщення елементів управління. Клавіші блокування та гойдалка регулювання гучності на правій грані, але без додаткової програмованої кнопки ліворуч. Також тут немає фронтального спалаху, на лицевій частині лише типові датчики та логотип під дисплеєм. Поки що все типово для смартфона середнячка. Йдемо далі. Щодо дисплею, то тут 5,5-дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів. І поводить вона себе точно так само, як і у молодшій моделі. Тобто віддає то холодом, то теплом при певних кутах огляду. По мінімальній яскравості смартфон програє конкурентам свого цінового діапазону, як, в принципі, і по всім іншим показникам. Зараз варто трішки прогальмувати і дещо пояснити. Справа в тому, що, як я вже казала, цей смартфон є збільшеною версією Huawei U5 2. Ну, принаймні це стосується зовнішнього вигляду та ергономіки. Тому якщо у вас залишиться запитання, перегляньте огляд п'ятірки. Плюс до цього, разом з діагоналлю виріс і цінник приблизно до 4,5 тисяч гривень. Тож цього разу поблажок на бюджетність робити ми не будемо. І знову ж таки, динамік, що розташований на нижньому торці, ідентичний до такого у п'ятірці. Він годиться хіба для рінгтона, та якщо критично потрібно щось прослухати. Але ніякого естетичного задоволення від цього процесу ви не отримаєте. Переходимо до заліза. І тут нарешті буде трішки більше відмінностей. Основна камера тут на 13 мегапікселів. Знімає все так же посередньо, але з непоганою деталізацією. Порадувало в наявність ручних налаштувань, завдяки чому можна отримати дуже і дуже непогані знімки. І це нарешті вигідно виділяє девайс на фоні конкурентів. Погано тільки, що про фронталку такого не скажеш. Дарма спалах не прикрутили. Якщо коротко, то це просто нормальна камера. Ну і начиння. Смартфон отримав у своє розпорядження восьмиядерний процесор HiSilicon Kirin 620, анонсований ще у 2014 році, що працює на частоті 1,2 ГГц. Працює він в парі з 2 гектарами оперативки, з якої після увімкнення буде доступно близько одного. З графікою малі 450 MP4, яку ще з 2012 року пихають у все бюджетне. Думаю, хвилю мого загального настрою ви підхоплюєте. Якщо Huawei U5 2 на дещо слабшому залізі з гектаром оперативки все літало, ну, порівняно, то шестірка частенько примудряється гальмувати. Пам'яті завезли всього 16 ГБ, з яких в моєму випадку після встановлення необхідних додатків залишилось трішки менше 5. Але є роз'єм для карти пам'яті, тож це питання не критичне. Тим більше деякі магазини доцільно пропонують при покупці флешку у подарунок. Кілька слів щодо оболонки ми вже говорили у огляді п'ятірки. Посилання на нього буде під відео. Ну і батарейка. Huawei U6 2 отримав всього 3000 мАч, чого в принципі достатньо для одного дня врівноваженого використання. Ну, звісно, враховуючи таке потужне залізо та HD-дисплей. В мене ж девайс ледь-ледь дотягував до вечора, тож лихоманка з пошуками двох дірок у стіні стане для вас звичною. Або павербанк собі заведіть. Ну і висновок. Якщо п'ятірку ми могли похвалити за спритну роботу та приємні фішки, такі як програмована клавіша чи фронтальний спалах, то з шестіркою я цього зробити не можу. Смартфон аж ніяк не дотягує до своїх конкурентів з цінником у 4,5 тисячі гривень. Він більше гальмує, тут гірший дисплей, слабша батарея, тож навіть хороша ергономіка, камера і приємна оболонка не сильно рятують ситуацію. Ну а на цьому в мене все. З вами була Марія Кагал і канал Penguin Pro. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Думаю, хвилю мого загального настрою ви підхоплюєте. Якщо Huawei U5 2... Це не U5 2. Ти не U5 2, сорян, мужик. Ну, я постараюсь. Це є? Чого ти хлопиш? Браво! Тюленьки. Смартфон аж ніяк не дотягує до своїх конкурентів з цінником у 4,5 тисячі гривень. Він сла... Більше гальмує.